З одного боку, коли йдеться про непідготовані позиції, є просте правило по одному, вибачте, срать не ходимо. Mm. Тобто, обов'язково під прикриттям мінімум один, найкраще двоє побратимів, які прикривають. Якщо ж позиція підготована і там є спеціально обладнані, так би мовити, відхожі місця, тобто місце, яке має перекриття зверху, щоб вони. Не прилетіло в найнепотрібніший е, момент, ну а також е, правильного обладнання, щоб воно не смерділо і не демоскувало. Я чому не посміхаюсь? Тому що ми з цим, Ну от коли я з цим, не, з цим не сталкувався, воно мені було смішно. Типу, а де посрати в окопі? А коли ти з цим стикнувся, то в ць ць цьому смішного ніхуя немає. Ви розумієте, що одна з причин е, підриву. Особового складу на ворожих, та й не тільки на ворожих, на своїх мінах і вибухових пристроях це є бажання сходити в кущі і усамітнитись. Тобто е, не, не, на війні не кожний кущ безпечний. Добре, а куди ходити туалет, до туалету? Там, де розвідано. Ага. Можливо, доведеться мати таку саму лопатку, зробити невеличку ямку і так само по собі закопати.